Я вперше попав на семінар до клубу Blade Brothers. Дуже мені тут сподобалось, цікаві нові отримав знання, дізнався про себе, що я чогось не знаю, виявляється, не можу, не вмію. От тут попрацював над помилками і здобув багато цікавих знань. Хотів би подякувати клубу, хотів би подякувати його голові Олександру Вороб'ю, тренеру, Ігорі Пушкарьову, які присвятили нам час, дали цінні знання. От. І думаю, що наше знайомство буде продовжуватися ще далі. І ще не раз ми побачимось на якихось семінарах. Я прийшов на цей курс просто ради інтересу, як-то встряхнутися, розм'ятися, повернутися в тіло і, в общем-то, отримав те, що іскав, з ліхвою. Действительно, очень плотная, очень хорошая подача материала. 4 часа в день, это, конечно, тяжело, но оно того стоит. Это были офигенные 3 дня. Спасибо клубу, спасибо тренерам. Очень благодарен Александру Воробью и Игорю Пушкареву за предоставленную возможность получить новое здание, ступеньку очередную в своем опыте, чтобы начать развивать это дело уже в Житомире, учить людей, тренировать, ну, продвигать этот спорт как развитие физической активности, как развитие морально-волевых качеств среди молодежи, среди людей. Вот, и всячески его продвигать, встречаться на соревнованиях, то есть дальше жить этой жизнью. Это интересно. Спасибо. Довго хотів трапити на цей курс, нарешті мені вдалося. Було місцями трохи важко, але я шалено щасливий, що я таки тут побував. Хочете гарно відпочити і провести час в Харкові? Записуйтесь на курс Blade Brothers.